привіт! Сьогодні 5 лютого 26 рік. Сніг, страшенний сніг. Прямо хурделиця вітряна, -7 в Києві. Але сніжок такий, знаєте, конкретний. Десь тут був снігочистка, а там далі поїхала снігочистка. От. Так що от таке сьогодні з погодою. Наче й не холодно, -7, його цього морозу якось ти і не відчуваєш. Але ви бачите, як весело. Сніг замітає прямо, дуже-дуже замітає. І під ногами сніг поки що не розчищений. Хоча 2 дні тому було все розчищено і все класно. Ну що, будемо вже вдома з вами говорити, а то прогулянки по вулиці якось зараз незатишні. Я йду, а позаду постійно проїздять снігочистки, оці трактори, чи як ці машини називаються, що чистять сніг. Їх дуже багато, уже 3 штуки повз мене проїхали. Трамваї так і не ходять. Вчора розчистили колії на трамваях, а сьогодні вони вже знову заметені. Так що так. Все стабільно погано, скажімо так. Гарячої води нема, опалення ледь-ледь і світла нема. Вчора в моїй квартирі світло було 1,5 години. Не стала випускати навіть відео вчора. Так і живемо. Так, у мене нова кава. Ось вона нова. Зраділа, що є світло. Млинці наготовані. Ось вам хочу показати. Минуле відео всі дивилися. Так, до млинців сметанка. Але я дуже хочу кави. У мене нова кава, я хочу нову каву. Нова кава. Лаваца. Прелесть. Так, засыпаю. Угу. Так. Я вже готую трубочку. Хочу собі капучино зробити. Мар'яночка, ну як млинці? Смачні? Дуже смачні. Буду капучино. Я роблю собі каву. Тобі зробити? Це ти. Отак і живемо. І ви побачили, як я радію, коли в мене є світло, що я відразу готую собі каву в кавомашині. Друзі, для мене кава – це, знаєте, такий ритуал щоденний. І мені досить однієї чашечки, однієї філіжаночки кави на день. Я її не п'ю літрами, і я смакую
Знаєте, я люблю смакувати і балдеть від кави. Якщо, наприклад, у мене немає світла дуже довго, а хочеться кави, приходить на виручку турочка. Турка. Уважні глядачі мого каналу знають, що цю турку ми придбали в Global Village в Дубаї в 2019 році. Там у них є такий ринок, по-нашому ринок величезний, називається Global Village в Дубаї. І от там стільки павільйонів, різні країни, павільйони різних країн. І от у павільйоні Сірія ми придбали цю кавоварочку. Турочку, це турочка. От, бачите, Восток – діло тонкое. А також у мене є гейзерна кавоварочка така от. Теж дуже смачна кава з неї. От. Я вам показала, яке зерно я зараз беру. Я міняю. Я нестабільно одну і ту ж саму каву беру. Але в основному це арабіка у мене різна, розумієте, різного походження, різних країн. От. Ну от, розказала вам, да? От. Вот это прелість. Ну і ви знаєте, що я вже дуже багато років на каналі розказую і всіх навчаю, яка має бути турка. Вона має бути мідна, а всередині має бути олово. Я дуже часто вам про це розповідала. Це вважається метали, які підходять для кавоваріння. Це називається турка, а ще називається джазва. Джазва або турка. Ось така штукенція. Ну, почали ми з вами про каву. Знаєте, життя плине. Я потім розкажу вам, як ми з Колею були здивовані заміною лічильників на світло. Нас ніхто не попередив, і в усьому нашому будинку в один прекрасний день, 31 січня, були замінені лічильники. Це при тому, що ми з Колею 2 роки назад, в 24-му році, поставили за свій кошт лічильник багатофазний, коли вночі тариф інший, і нам це підходило. Зараз поставили інший, я потім розкажу в іншому відео. Це я просто вам розказую, що таке буває, що без вашого відома можуть зірвати пломбу попереднього лічильника і поставити вам інший лічильник. Ну от, таке буває зараз, да? Таке буває, таке є. Потім поговоримо на цю тему, друзі. От, ви знаєте, у мене були... Відразу хочу сказати, що попереднє відео млинці. Та це не млинці, це оладки. Друзі, воно по факту, мабуть, і оладки. Ми вдома називаємо це млинцями. У нас все млинці. І навіть ті млинці, які ми випікаємо на масляну, це теж у нас млинці. І оці от оладки, оці млинці, і дріжджові, і недріжджові, все це у нас в сім'ї млинці. Тому млинці з яблуком. Був такий коментар від Вікторії, а я не знала, що так можна з млинцями. Друзі, справа в тому, що це залежить від людини, від її кулінарних навичок. Коли ми з Колею знімали на ярмарку, який у нас по вівторках, я там показувала фаршировану щуку, і мені одна із глядачок написала, що та щука так собі, чисто візуально, ви, Аріна, мабуть, приготували б краще. Так, друзі, я готую фаршировану щуку. Я її вмію готувати. У мене мама її чудово готувала. Я взагалі вмію дуже багато чого.
Я не показую це на каналі. Я ще раз повторюю і підкреслюю. Перетворити канал на кулінарний можна отак. Секрети свої кулінарні розказати. Їх можна було б розказати, коли у тебе 100 тисяч підписників. Розумієте? Секрети кулінарні – це велика справа. Це, знаєте, мішленовські зв'язки. Скажімо так. Тому. Я не хочу показувати готовку. Я її буду вкрай рідко показувати на каналі, це факт. Я ж кажу, що є певні секрети, які тільки в моїй сім'ї повинні бути, ці секрети кулінарні. От така ситуація. Так, друзі, ще хочу сказати вам про помадку. Там деякі в мене запитували про помадку. Значить, тут написано, що це Іспанія. Що це Іспанія, 458 номер. Ось моя помадка. Ось вона. Дівчонки написали, що подобається колір. Я не люблю коричневих, бежевих і карамельних відтінків. У мене відтінки помад від слабо рожевого кольору і далі до насиченої фуксії, плюс червоні помади теж люблю інколи. Червоні помади інколи, це буває рідко, але інколи в мене присутні на мені червоні помади. Але, ще раз повторюю, від блідо рожевого кольору до насиченої фуксії. Оце мої кольори. Я люблю їх. Карамельними, коричневими, нутовими я не користуюся, тому що мені це не личить. Обличчя зразу, як ото у молі отої. Я цього дуже не люблю. Я взагалі не люблю безликих облич. А буває так, що жінка робить і брови майже невидимі, і все в неї майже невидиме, і лице, знаєте, як маска така, маска молі. Це не про мене. Я жінка яскрава, люблю яскравість і колорит. Так, друзі, зараз вам покажу віковий склад моєї аудиторії. Знаєте, чому я вам показала віковий склад моєї аудиторії? Тому що, виходить, що наступна тема, на яку я з вами хочу поговорити от зараз, вона стосується, в принципі, працюючих людей. А виходить, що 53% це у мене що? Пенсіонери, які вдома і не працюють? Напишіть, мені цікаво, ви працюєте чи ні? Тому що ваш вік може означати, що ви або працюєте і активний, або ви вдома і пасивний. Не знаю, хто ви. Не знаю, хто ви. Хто мене дивиться. Ви працюєте? Напишіть, будь ласка. Це дуже важливо для мене. Тому що зараз я хочу з вами поговорити про соціум, у якому ми працюємо і живемо. Так, війна наклала на нас певні такі штампи, знаєте, і в емоційному плані, в різному плані. Але я не про війну зараз. Я зараз про соціум, а в ньому стабільно все. І до війни, і під час війни, і після війни в цьому соціумі буде стабільно отак все. Недобре. Тому що коли я аналізую своє життя, от зараз війна, я не можу сказати, що все складається прям трагічно і погано. Слава Богу, живі і слава Богу. Але завжди на язиці крутиться все стабільно недобре. Соціум. І от я завжди, знаєте, я ж прожила, в принципі, життя, і у мене є життєвий досвід.
Я не 18-річна дівчинка, яка вивчає людей, придивляється до них, робить висновки. У мене є життєвий досвід. Я багато чого бачу, аналізую і розумію. Ви знаєте, хотіла у вас запитати, напишіть в коментарях, якщо людина робить іншій людині підлості і неприємності, на що сподівається така людина? Вона думає, що вона буде завжди здоровою фізично, а може і психічно. Вона думає, що життя повернеться до неї своїм сонячним обличчям. На що вона сподівається, така людина, коли вона робить прикрості іншим? Цікава ваша думка. Багато бачила чого, і, ви знаєте, спостерігаю, що життя як кругленький м'ячик. Всі твої дії повернуться до тебе так чи інакше, обов'язково. Якщо ти в житті робив іншим людям тільки підлості, не чекай, що у старості ти будеш жити щасливо. Це вже, знаєте, формула, яку, по-моєму, доводити нікому не потрібно. Так. В Біблії написано: «Время разбрасывать камни і время собирать камні». Я б хотіла, знаєте, щоб люди деякі зрозуміли, що прийдеться збирати дуже важке каміння. А як же совість? А як же ваше почування? Ви почуваєтесь добре? Ну от, друзі, от така розмова сьогодні з вами. Ну і напишіть, якщо ви такого віку, що ви вдома, у вас заслужена пенсія, ви кайфуєте від свободи і волі, напишіть, як складається ваш день і що цікаво ви робите. І чи щасливі ви, що ви ні від кого не залежите в соціумі. Тому що залежати від когось – це ноша. Її достойно треба нести. Ось така сьогодні у нас розмова. І сьогодні, як бачите, ніяких млинців, тільки розмови. Па-па і до зустрічі у мене на каналі.